Вітаємо! Сьогодні ми розповімо про скрип в підвісках. Багато хто вважає, що скрип йде від бушингів. Але головна проблема в півоткапах. Півоткапи, як і бушинги, відповідають за повертання підвісок. Тому ми рекомендуємо їх міняти по мірі зносу. Щоб прибрати скрип, нам буде необхідно будь-яке мило та змазка, солідол або літол. Беремо мило і ножем кришимо в півоткап. Трошки змазки. Якорем підвіски розтираємо цю суміш. Надлишок можна витерти ганчіркою. Після таких неважких маніпуляцій скрип або зникне повністю, або відчутно зменшиться.